Ну, це можливо, це закиди через те, що там ви працювали так на телеканалах А 112. це взагалі треба пояснити раз і на все всім хворим на голову. У мене був контракт. Згадують постійно за інтерв'ю з Медведчуком. Оцей А, вкид. ну, хорошо, згадують інтерв'ю з Медведчуком. Коли мені сказали, що він як господар каналу просить, щоб я зробив з ним інтерв'ю, я А сказав, що він попросив вас, так? так, ну, мені А. редактор це не дав. Я сказав, що я готовий провести інтерв'ю з Медведчуком лише на одну тему. Як йому живеться в країні, яка його так ненавидить? В той момент, коли говорять, що в Криму був фейковий референдум, ви ніколи в житті не приєднуєтесь до цієї думки, так? Або коли говорять, що на Донбасі воюють російською зброєю, ми зараз до Донбасу підемо, тому що мені дуже цікаво, як вийти з цієї ситуації, так? Бо вона по суті своїй страшна. Розумієте, мені кажуть, ти брав інтерв'ю у Медведчука. Я кажу, стоп, секундочку. В якому статусі був Медведчук, коли я брав у нього інтерв'ю? Співголови партії, яка мала величезну кількість депутатів у Верховній Раді. Хто їх обирав, панове? Я ні разу, чесно, от Христом Богом, я ніколи не голосував за партію регіонів, не голосував за Януковича. А хто ж за нього голосував? Куди поділися всі ті мільйони людей, які в своє время за крепкую руку Донецькою рішили проголосувати? Я бачив одну єдину відверту антиукраїнську людину. І Хто це? я зараз скажу. Да, зараз він очолює Запорізьку область. Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні з нами Петро Мага, український актор, поет, військовослужбовець Збройних сил України, народний артист України. Ми давно планували запис, нарешті нас вийшло. Перша тема, яку я обрав, поговорити з вами про військово-політичну ситуацію загалом в Україні. Ваші прогнози з приводу термінів війни і загалом, що відбувається в нас в інформаційному просторі. Вітаю вас. Перше запитання: як ви? Декілька слів про вас. Можливо, розкажіть також, де ви служите? Ну, Ростислав, дивіться, військовослужбовець, напевно, це дуже голосно сказано, тому що коли почалася тільки війна, ми всі пішли в тероборону, починаючи з копання окопів, далі був створений загін протидії висадці десанту поряд з Києвом. Далі було все, далі виїжджали за чистку велику Димарку. Облаштовували блокпости, боролися з диверсійними групами, тому що ну, багато шушулі всякої було. Але найголовніша служба, на яку нас їх вивели, це охорона об'єктів критичної інфраструктури. Тому що коли почалися обстріли вже ракетні і шахідні, скажімо так, мені поставили таку вишку, яка протидіє шахідам, вичисляє їх. Місце прольоту, є можливість коригувати вогонь, а більше нічого казати не можу, тому що, ну, зрозуміло, таких вишок є трошки навколо Києва, тому служу наскільки можу, намагаюся ще при цьому щось робити, заробляти, тому що життя ніхто не відміняв, але свій обов'язок в батьківщині я виконую. А весь інший час ще намагаємося волонтерити, допомагаю пораненим бійцям, збираємо гроші, їздив в Америку, привозив страйкери. Це такі речі, які вкладаються в коліна там пораненим людям. Допомагаю відстоювати права свої, тому що є проблема у нас і з ВЛК, є проблема з отриманням довідок, всього іншого. Тому, звичайно. Ходити випинати груди вперед і назвати себе фронтовиком я не можу. Тому що є хлопці, які абсолютні герої, є безбашені хлопці, і є, на жаль, в нашій теробороні, яку ми організували, вже 15 хлопців втрат. І на минулому тижні протягом 5 днів я поховав 3 побратимів. І це є дуже сумно. Я думаю, що тільки ідіот візьметься
зараз прогнозувати, коли закінчиться війна. Я кажу, що вона може закінчитися зараз. Протягом години. Чого не вистачає, просто цікаво, тому що нас всіх налаштували на таку швидку перемогу і так далі. Не вистачає, наприклад, а зброї. А хто налаштував Ростислава? Ну, з самого початку війни були прогнози від Кирила Буданова, начальника ГУР, були інші прогнози. Він ніколи не казав, що воно буде швидким. Він казав, що він може, що ми можемо Крим повернути скоріше, ніж Донбас. І він розумів, про що він каже. Тому що, ну, слухайте, оці зуби дракона, які покладені на березі моря, це трошки смішно. Це все наші хлопці показали, що вони можуть і як вони можуть. Але те, що протягом 10 років будувалося там на Донбасі, і лінії оборони, і укріп райони, і все інше, ну, це все дуже непросто. І всім тим, кому набридла війна, і всім, хто розказує, от нам би зараз, та що вони тягнуть? Ну, рідні мої, покиньте Ірландію, Німеччину, Іспанію, чи де ви там, Польщу, і приїдьте і допоможіть. Сьогодні продані всі 46 тисяч білетів на матч Україна-Англія у Вроцлаві. А у нас же не жінки дуже люблять футбол, правда? У нас більше люблять чоловіки. Хтось же скупив ці білети. І все частіше я чую про те, що от мій друг у Польщі давно працює, так збирався приїхати, так збирався, і так збирався. А врешті-решт де? Прийдіть кожен, не обов'язково бути на фронті. От зараз я охороняю пункт ППО. Якщо навколо Києва не буде ППО, буде біда. Ну, тобто у нас були прильоти, у нас розривало поряд колібри. Ми бачили, як вбило електрика ДТЕКа тоді, коли пробували знищити ці всі об'єкти інфраструктури. Для кожного є робота. Робота для перемоги. Розумієте? Кожен має працювати на перемогу. Розумію. Саме в цьому ви бачите, що не вистачає, наприклад, особового складу людей? Чи, можливо, всього це питання? Всього не вистачає. Ростислав, всього не вистачає. Більше ненавижу, коли починають звідти розказувати, що би вони зробили, якби були тут. Ще раз кажу, приїдьте і побудьте. Вони розказують, що треба було би значно швидше, що вони можуть, а вони знають, якою ціною дається кожна смужечка в 100 метрів просунутися вперед. А вони знають, як прилітають ланцети, ця гадость, яка замахує наших хлопців. Вони знають, що таке, коли проти 5 наших дронів, які літають, поряд там стрекочуть 15 дронів. Вони вже починають розказувати, що вони втомилися, їм вже набридло, да скільки можна ходити з прапорами, скільки можна донатити, збирати і все інше. Зараз ще благодатна тема з'явилася. У вас же там корупція, у вас же розкрадають. Чому ми маємо допомагати? Послухайте, у нас і раніше розкрадали. І будуть розкрадати. Ну, а до речі, те, що ви зараз бачите, що постійно з'являються ці історії, підозра оголошена. Ну, бачите, Зеленський сказав, що корупція буде прирівнюватись до держзради під час воєнного стану. Я тільки хочу, щоб все було законним чином. Коли з'являються відеоролики, от, наприклад, мер Львова не допомагає армії, а купив собі під Києвом будинок і в Іспанії віллу. Це все. Це відео з TikTok. Я перепрошую. А де в тому відео документи? Де слідчі докази? Де інформація від ДБР або від Генпрокуратури або від кого? В Україну постійно вкидається безкінечна кількість срачів, в тому числі від блогерів, я перепрошую, від ютуберів, від кого завгодно. Ну, я дізнався про себе, що я зрадник. А зрадник – це 111 стаття. Якби я хотів це гівно засудити, в принципі, можна було мільйонів 10. Ну, хто це сказав про вас? Ну, в нашу називати ім'я
хлопця, якому 30 років, який чомусь, ну, 30 з копійками, не пішов туди, куди я. От він займається медіакілерством. Угу. Я втік через 2 місяці з контракту з ЗСУ, можу показати, на 3 роки підписаний. А я втік заробляти бабло в театрі. Ну, він ще й дебіл, крім всього, тому що театр і бабло речі несумісні. Розумієте? О. А в мене в театрі Володимир Рощук, геройський воїн із Свободи, який має подвійне поранення і кілька контузій. У мене в театрі Вітя Стороженко, якому розірвало обличчя. Для актора обличчя розірване. Це окрема ситуація. Тому у нас постійно йдуть вкиди. У нас купа розумників, які знають, як би вони зробили, якби могли, або якби схотіли, або ще щось. Я вважаю, що це гірше ворогів. Що це набагато гірше ворогів. Тому що ворога ти хоч знаєш, от він перед тобою бере, стріляє. А тут воно вливає в людям у вуха. Ну, я, щоб ви розуміли, ви розмовляєте з завербованим тюменським ФСБ чуваком. Ну, чому не сективкарським, я не знаю, ну, тюменський ФСБ мене завербував. Ну, це, можливо, це закиди через те, що там ви працювали так на телеканалах 112. Це взагалі треба пояснити раз і на все всім хворим на голову. У мене був контракт, канали продали, у мене закінчився контракт, я пішов. Я не міг його розривати. Хтось готовий був виплатити ту неустойку, яку мав би я виплачувати за розривання контракту. Знову таки, у мене є питання до всіх. Знайдіть хоч одне антиукраїнське слово в моїй програмі. Я взагалі займався соціалкою, допомагав людям повертати пенсії, там, боротися за свої права. Знайдіть, я застрелюся на Майдані прилюдно. Просто розумієте як? У нас, а чому цей хейт вас так сильно тоді притягує, так? Не знаю. Я скажу, чого воно зачіпає. Я скажу, чому воно зачіпає, тому що я коли бачу реакції тисяч ботів, ну, мені це начхати, але я бачу, що воно іноді зачіпає якихось людей, які ніби, ну, живі, нормальні люди, так? Ви знаєте, що створені є політичні сили, які навіть під час війни вони створюють оцю бутоферму, і вони у мене теж, якщо якось там я роблю. Я хочу сказати, що ті, хто робили проти мене щось, я навіть знаю, на кого працювали, я з політиками цими зв'язувався. Мені казали, та ні, воно вже на нас не працює вже давно. Але ви ж його виростили. Я не хочу лажати цих людей, але вони тримають бутоферму. Розумієте? І от вони наслухаються, мені кажуть, от прийшов Медведчук, купив канали, люди, як можна обтожнювати людей, які працюють там, з каналами? От я дуже простий метод боротьби з цим знайшов. От хтось щось каже, як ви за кого голосували? За Юлію Володимирівну. Молодець. У мене Юлія Володимирівна була на 3 інтерв'ю і кілька разів була на програмах. А ти за кого? Я за Тягнебока. Тягнебок ходив до мене на інтерв'ю і на програми, як до себе додому. У мене були азовці, в мене був нацкорпус, Білецький до мене приходив, до мене Ляшко приходив, до мене Бойко приходив, до мене приходили всі. Порошенко приходив. Але чомусь от вам згадують постійно за інтерв'ю з Медведчуком. Оце як вкид. Ну, хорошо, згадують інтерв'ю з Медведчуком. Коли мені сказали, що він як господар каналу просить, щоб я зробив з ним інтерв'ю, я сказав, а він попросив вас, так? Так. Ну, мені редактор передав. Я сказав, що я готовий провести інтерв'ю з Медведчуком лише на одну тему. Як йому живеться в країні, яка його так ненавидить. Я розумію, що можна було би з популістичної точки зору погодитися з усім, що говорить народ. І зараз до Медведчука би було зовсім інше ставлення. Ну, ви дуже часто йдете проти всього соціуму. Ну, більшої його частини. Знаєте, і в такі моменти просто думаєш, якщо людина хоче звідси кудись поїхати, це одне. А якщо їй тут то жити... То вже уїхав? Так, абсолютно вірно. Да. Мені в такі моменти стає якось не по собі, тому що коли так багато людей говорять про тебе погане або бажають тобі погане, це може, на мою скромну селянську думку, позначитися на здоров'ї, на дітях, на дружині. От нема цього, нема остраху. Ви знаєте, подобне опасіння є завжди. І я хочу знову повернутися. Моя позиція. Я сказала, вона послідовательна і принципіальна. І, якщо хочете, за це я себе уважаю. Хай би хтось ще попробував поговорити з ним на таку тему.
Він реально розумів, що до нього дуже погано ставляться. Ну, у мене ще раз одне питання. Хто легалізував його в Україні? Хто дав йому купити 3 канали? Хто посадив його на трубу, дав її очолити? Хто був його основним фінансовим партнером? Люди добрі. Трошки включіть мізки свої. На кого ви? Я вам хочу сказати, що у себе на програмах я бачив одну єдину відверту антиукраїнську людину. І хто це? Я зараз скажу. Я людина, яка ніколи в житті не мала ніяких стосунків, окрім дружніх, з нашими спецслужбами. Я дзвонив в СБУ. Я питав хлопцям, ви не бачите нічого? Ви не збираєтесь чухати з цього приводу? Це був Євгеній Баліцький. Хай знайдуть. Я думав, Юрій Бойко, не знаю. А Юрій Бойко ніколи не висловлював ніякої антиукраїнської позиції. Ніколи і ніде. Він говорив про те, що нам з москалями треба торгувати, що нам треба з ними мати нормальні економічні стосунки. Але ніхто ніколи від нього не чув жодного антиукраїнського слова. Я хотів ще вас запитати, раз ви вже пішли так, що ви звернулися. А ви знаєте, хто Баліцький зараз, так? Да? Ні. Баліцький гауляйтер Запорізької області. Угу. Він приходив до нас на програму. Він говорив те, коли я в нього запитав, ви точно депутат Української Верховної Ради, а не Госдуми? Знаєте, що мені сказали в СБУ? Ну, що ми можемо зробити з депутатом Верховної Ради? Крапка. Недоторканність. Так, зараз він очолює Запорізьку область в складі Російської Федерації. Угу. Сидить в Криму. Була реальна можливість його взяти за сепаратизм, за колабораціонізм. Угу. Чому цього не робили? А при чому тут... Так багатьох, наприклад, ця Шкорлевська і Солод, здається, його прізвище, вони в Дубаях, батальйони Монако і так далі. Ну, багато хто втік. Послухайте, знову-таки, раз за разом, раз на раз не приходиться, і знову-таки, батальйони Монако, ці всі наративи понапридумували хлопці, які називають себе розслідувачами. Дозвольте, я вам скажу, що у нас немає розслідувачів в Україні. І це величезна біда. Тому що у нас просто є люди, які виконують замовлення інших людей проти тих. Ви розумієте, Ростислав, провести серйозне розслідування – це місяці роботи. Це відслідковування, це поставлені камери, це прослушки, це все. Це можуть зробити тільки ті, хто має дуже великі гроші і великі можливості. Після того ці матеріали передаються, наприклад, вам. І кажуть, Ростислав, давай ти від свого імені це все діло розмістиш, змонтуєш і скажеш, що ти от провів таке от розслідування. І все. І хтось прибирає свого конкурента. Є люди, які реально постійно займаються, пробують когось вивести на чисту воду, але це явно не ті, хто світяться в медіапросторі, от повірте мені. Так, я ще хотів вас запитати, раз ви вже доторкнулися до теми там інтерв'ю з Медведчуком, чи мали ви можливість з ним поспілкуватися за камерами, чи могли ви його я якось переконати? Двічі в житті його бачу. Угу. Якщо чесно, то два з половиною. Перший раз я бачив його в Чернівецькому театрі, коли... починалося СДПУ, а ми були акторами, і нас попросили відмінити репетицію, тому що вони проводили свій збір в Чернівецькому театрі, а я чув, що Медведчук балотується у мене в рідному Закарпатті. Я вирішив просто подивитися, хто це. Угу. Я поняття зеленого не мав жодного про політику тоді, був молодим хлопцем, я його тоді здалеку бачив. Другий раз я його бачив на інтерв'ю, і третій раз я бачив, коли я заходив у студію, а він виходив з неї, хлопці, охоронці перед ним відкрили двері, він сів і уїхав, сказав мені привіт.
Це все моє спілкування, розумієте? А у блогера, ютубера і прочее, я, виявляється, отримував десятки тисяч доларів в конвертах. Ну, це може розказувати людина не сповна розуму. Я просто порекомендував би попробувати сходити. Ну, але ви знали тоді такі схеми, які робить Медведчук? Тобто, так? А які схеми? Я знав, ну, наприклад, схеми мародерства України, це ми точно знаємо, що вони грабували країну, Марченко що? І Медведчук. Також ми знаємо про те, що він співпрацював з Путіним. Навіть була така, ну, гуру звучила, що була така ідея, що Медведчук стане навіть спікером Верховної Ради. Славе, коли це появилось? Коли заднім розумом? Зараз всі все знають. Скажіть мені, будь ласка, а що тоді не знали, а скільки будинків у нього, які в нього машини, все, да? Слухайте. Це все було теж. Це все було, а чомусь навколо, знаєте, у нас кожен хоче, щоб корупції не було, але щоб Вуйко працював у Генеральній прокуратурі. Да? Я ніколи від нього грошей не отримував. Я ніколи з ним окремо не бачився. Зрозуміло. Це я зрозумів. У мене не перевіряли питання, які я буду до нього ставити. Я йшов до нього з чистим листом. Все інтерв'ю було народжене з того, що він говорив. Розумієте? Так, добре, оце затримання, яке відбулося, так, СБУ, підозра, потім обмін на військовополонених. Ви вважаєте це рішення правильним? А скажіть, хто я такий, щоб вважати чи не вважати це правильним? Просто хочеться почути вашу думку, і як ви думаєте, ну, яка доля дивіться. Його? Давайте з точки зору тих хлопців, яких поміняли на нього. Я думаю, що всі ці хлопці скажуть, що це правильно. Да? Коли тільки почалася війна на Донбасі, він тоді кілька разів брав участь в обмінах, як кум Путіна. Да? І ті хлопці, яких тоді виміняли назад, теж, я думаю, що були раді цьому. Правда? Здається, 400 з чимось людей я читав. Ну, я не знаю точну цифру. Знаєте, і отак от просто. А що не можна було сказати, щоб руки геть від Криму, поверніть полонених, до речі, полонені і Медведчук – це окрема тема. Тому що я знаю, що ви не піаритеся на тому, але я знаю, що ви звідти вивезли досить багато хлопців. Добре, тоді хай мені скажуть, що я підіграв Медведчуку, у мене не було цього питання взагалі. Скільки людей звільнили за 485 чоловік. 485? Так, включає трьох чоловік, які були освобождені, відбуває наказання в Російській Федерації. Хто ж приймав рішення його обміняти? Розумієте, мені кажуть, ти брав інтерв'ю Медведчука. Я кажу, стоп, секундочку. В якому статусі був Медведчук, коли я брав у нього інтерв'ю? Співголови партії, яка мала величезну кількість депутатів у Верховній Раді. Хто їх обирав, панове? Я ні разу, чесно, от Христом Богом, я ніколи не голосував за партію регіонів, не голосував за Януковича. А хто ж за нього голосував? Куди поділися всі ті мільйони людей, які в своє время за крепкую руку донецькую рішили проголосувати. А зараз, ну, прямо місця не кнає. Я ніколи не міняв своєї позиції. Я як був проукраїнський, я ніколи в житті, коли закінчив російську школу в ЧОПі, бо іншої не було. Це я теж читав, цікаво мені було дізнатися. Російська школа на Закарпатті, так? Ну, вибачте, треба розуміти, що таке ЧОП. Ну, я не знаю. Ну, це ворота держави. Це місто, напхане прикордонниками, кагебістами, які мають дітей. І вони десь вчилися. Я до третього класу вчився в українській школі. А далі російська. І наративи російські були, так? За партію. Слухайте, ну, які російські наративи? Ростислав, скільки вам років? 31. 31. Ви такі, як моя дочка. А мені 52. Ну, ви вчилися ще в Радянському Союзі. Тоді було, звичайно, Радянський Союз. КДБ займало, ну, я з репресованої сім'ї. КДБ займалося мною з 14 років, бо я, дурак, в школі
на уроці обществоведення було таке суспільствознавство в українському варіанті, просто запитав у вчителя, який, виявилось, трошки постукував, да, туди. Ми вивчали різні ленінські визначення. Mm-hmm. Там було диктатура пролетаріата. Okay. Коли я прочитав, що диктатура пролетаріата є власні, яка ніяким законом не ограничена, основана на насилі. У вас зараз не встає дибом волосся від такої фрази? У мене, як у думаючої дитини, 14 років, який вже пробував мати якусь свою думку, у мене реально мороз по шкірі пішов. Я запитав учителя, а як може бути влада заснована на насиллі і не обмежена ніяким законом? Я прийшов додому, а у мене мама була черговою по вокзалі в Чопі, і до неї підійшли хлопці з КДБ і сказали, хай пацан твій в школі закриє рот. От такою була система на той момент. На то один стукав на іншого. Я знав, наприклад, коли я працював в Чернівцях, угу. Я знав екстра патріотів, які ходили в вишиванках, били поклони і так далі. А потім мені розказували, що в радянський час вони писали доноси на половину інтелігенції міста. Зараз Леонід Макарович Кравчук колись мені в інтерв'ю сказав, що він не дав відкрити архіви КДБ, бо боявся, що сусіди порубають сусідів. Ви ж не уявляєте той рівень того, розумієте? Звичайно, Я ще раз кажу, ще 10 років тому, у нас Янукович практично, да, трошки раніше, був при дуже козирній владі. Хто же його обрав більшістю людей? Ну, я взагалі думаю, що це, якщо мене запитаєте, я думаю, що це все махінація. І він... Да, ну, перестаньте. Ну, слухайте, якщо ви поговорите з будь-яким... Ну, дивіться, була помаранчева революція, люди виходили проти того, що це була фальсифікація. Ростислав, я був учасником тієї революції. Mm-hmm. Можна накрутити 1-3%. Тому проти таких фальсифікацій, проти оцього накручування, тоді люди й повстали, коли були дві фігури, які буквально йшли ніздря в ніздрю. Будь-який політтехнолог вам скаже, що неможливо накрутити 20%, 30%. Тобто величезно. В Російській Федерації там можливо все. Там і 80% намалюють, 90%. Російська Федерація діє не так. Ну, але Російська Федерація втручалася в справи України тоді. Звичайно. Не тільки Російська Федерація. Ми є частиною геополітичної гри світової, це правда. І коли є протистояння великих країн, таких як Сполучені Штати, Росія і Китай, наприклад, да? Отак як Китай зараз спробував забрати під себе Африку, фактично Ближній Схід, потихеньку така, знаєте, повзуча тиха експансія через економічну взаємодію, через допомоги, через гранти і так далі. Те саме було тут. Я перепрошую. Скажіть мені, будь ласка, який основний бізнес найбільш прибутковий в Україні, як ви думаєте, на ті часи? Нафтогаз, як завжди, правда? От вони сажають на трубу своїх людей, і вони вже відстоюють свої інтереси. Для того, щоб на цих людей не звертали увагу, вони кажуть, Ростислав ворог, або Петро ворог, або ще хтось. Іде відволікання чистої води, і тобто я коли з'явився цей бруд про мене, ну я знаю, що будь-яка інформація живе 3 дні. Я зайшов до цього на його Facebook-сторінку, він і там розмістив. Тому що на Ютубі там були накручені перегляди, там було накручені лайки. Ну вже кажіть, хто це, бо не розумію. Він відомий якийсь? Не хоч, звичайно, він відомий. І за тиждень він зібрав аж 6 лайків.
Ну, то значить невідомий. Гедотою. Ні, ну на Ютубі там же ж у нього там 30 чимось тисяч. Ну, він ні, розказує. Ні, я взагалі був в шоці. Є такий один блогер, також він зі Львова. Він проти ТЦК знімав військових на відео. Це Чава, це не той, правда? Ні. Слухайте, я ще раз кажу. Тому я коли чую громадськість і оці часто блогери-ютубери. А я хочу сказати фразу часів кріпацтва царського. Ви чиїх будете? Угу. Тому що дуже багато з них на утриманні. І коли мені кажуть, що це не так, я вам розкажу таку веселу історію. А років 10 тому, коли я вже крепко працював у Шустера там, да? О, до речі, про Шустера я теж хотів вас запитати. Мені пропонували в кількох місцях приходити і отримувати 5 тисяч доларів в місяць. Я не міг зрозуміти, чому. Тобто місця різні, сума одна. Я питав, а за що? Мені казали, за те, що ти класний пацан. Я кажу, панове, за те, що я класний пацан, таких грошей не платять. Завтра ви скажете, що я маю зробити то-то. Всі знають, що я не беру. Я спокійно про це кажу. Я цим перед всіма кажу, в будь-якому ефірі кажу, тому що ніхто ніколи не скаже, що він мені щось давав. А потім я зрозумів, що це такса. Це я не беру, а хтось бере. А хтось бере, я бачив, ну от у мене, щоб ви розуміли, у мене є друг, який допоміг мені зробити театр. Ми разом робили театр. І коли він будував спочатку початкову школу, а потім старшу гімназію, ну, на те місце претендував хтось інший. І один дуже відомий журналіст, знову казати не буду, хто, ходив і організовував бабушок, які водили хороводи навколо цієї школи, і з плакатами «Нєт ночному клубу з борделем». Я показував, там, знаєте, при вході біля паркана, там технічна документація. Старша школа, там все. Ні, тут буде школа, тут буде нічний клуб з борделем, і це організовував журналіст. А мені дуже соромно за нього. Зараз, ну, ви що, з таким чесним обличчям появляється в ефірах прямо, ну, хоч воду пий. Ну, ви ж розумієте, що він не просто так організовував? І таких речей я бачу дуже-дуже багато. Наші люди не люблять багатих, не люблять успішних. І вони зразу радіють, коли десь з'являється якась така інформація. Вони дуже ведуться на певні трабли, які озвучують їм. От скажіть, ви часто дивитесь телевізор? Взагалі. Дивитись. Новини виберете з телеграм-каналів, да, або Ютуб. Ютуб, да. От тут те ж саме Сполучені Штати Америки. Українці, які живуть там. Я приїжджаю туди, я даю інтерв'ю, і мені каже, пане Мага, ви маєте великий трабл. Очікуйте завтра продовження інтерв'ю з Петром Магою про дружбу з Григорієм Суркісом, українським футбольним функціонером, підприємцем та політиком, а також про стосунки з Савіком Шустером. Нагадаю, Петро Мага працював на Шустер Лайф впродовж 9 років. Чому Савіку Шустеру заборонений в'їзд в Україну? Та чи підтримує контакт Петро Мага з Савіком? Дізнаєтесь завтра. А зараз підтримуйте цей випуск коментарями, вподобайками та підпискою. Україна обов'язково переможе.